Рассказываю, чего? Любовницу займил. Яка йому кривишки, понимаєш, зробила. Ми ж розводились. Ми ж за неділю до цього я подавала на розвод. І за неї, тому що вона йому, блядь, таке втерла в мозги. Він мене не слухав. Саме ввечері зібрав ключі в лініях. Він роздав їх, Толя. Він їх роздав. Получається, він був в тому должен. В того брав, в тому віддавав. В тому брав, в тому віддавав. Трошки не така історія. Така історія. А не може бути така історія, бо він останній вечір зібрав дуже багато. Він не міг нікого. Він не брав, я була з ним. Він в Артема взяв 40 тисяч. Він віддав. В одній брав, другим віддавав. У мене взяв 70 тисяч. Ну коли він в тебе взяв їх? Він в мене їх взяв. Якого там? З числа 19. А це вся канітель вже знаєш скільки йде? Так як я знаю. З апреля місяць. Я сама в шоці. Я не знаю, що робити. Ну, саме так, ставити довіру, це просто піздець. Я не знаю просто, що робити. Він мені ввечері був, сказав, я думаю, ну, шутка. Бо я вже вечором ругалася, кажу, сидіть нахуй. Я забираю віщі, я забираю дитину, я їду до родичів в Росії. Блять, роби, що хочеш, мене ти це все заїбав. Я ж віддала документи, я думала, він розчитався за хату. Він за хату чи не розчитався? Їду до нотаріуса, забираю документи, кажу, нахуй ти мені пиздів, що ти, блять, розчитався за хату. Я не знаю, що робити. Я чесно не знаю, що робити. Я сама в такому ахуї, що я не знаю, що робити. Ну що, йти на неї заяву писати. На неї вже повно там заяв. На город на 3 мільйона доларів зло. Я не знаю, що робити. Я йому сказала, іди, говори, давайте говорити з людьми. Їдь або на Польщу. Там хлопці заробляють. Три по 2000 доларів, будеш потрошки віддавати. Олександр, він вже надається говорити. Ну, тільки що до нас з ножом. З ножом виходить, якщо до нас. Бо там дитина. Ну, і що це? Ми ж вовче нічого не робимо. Я ж кажу, давай поговоримо з людьми. Давай, ладно, матіть, і я поїду з тобою. До Польщу поїдемо, заберемо дитину, будемо робити, відробляти, віддавати людям ці долги. Бо це нереально. Він мені як сказав, ну, в мене все, в мене. Я не то, що я охуєла. Об'ясняю, любовниця. Вона йому запудрила так мозги, блядь. Він на мене за 6 років ні разу руку не підняв. Він на мене руку піднімати почав. Я ж кажу, весь базар знає. У нас півроку, у нас доходить до розводу. Я вже, я з дитиною в полі ночувала. Все і за неї. Вона так, я не знаю, що вона йому зробила, і перестав мене слухати. Дивись, він просто для інформації. То Сондуров він заніс рівно 25 тисяч доларів, а потім 6300. Все. Пандору. Пандору. Більше він туди нічого не носив. Де просто деньги ділись? Яку Пандору? Він не Пандору, а як вона називається? Це Пандора, це Іра, ця Пандора. Правильно. Не може бути. Я лічно сама, от ввести його емейл, там виходить 10 тисяч, потім 65, там багато внесків. Я вже потім в нього відкрила електронну почту, і там є всі внески, які він носив. Там є всі внески. У нього в електронній почті. Скільки він носив. Так це можна. Ну як ти провіриш, на якій це Феріде були ці камери, можна було побачити. Не, ти сам в електронній почті можна побачити. У нього в електронній почті було. Ну, то так воно повинно бути. Можна туди не дивитися. Він викинув телефон. Мені викинув і свій. Значить, там ще є якийсь телефон. Ну, там телефон раніше, в неї на електронній почті.
Ми цю інформацію дивилися. Там нема тих гроші досьє. Що де вам? Я ж сказав, 25 тисяч і 7300. Ні. Це я про долари говорю, це не про гривні. Малецький дзвонив. Цей Малецький дзвонив Андрій. То Малецька каже, ми в місті вносили перший раз мені 45 тисяч доларів. Ну, не знаю, можливо, тих 45, це за останній період, можливо, тих 45. Перший раз, нічий. А потім ще вносили. Хорошо, хорошо. Останній день справ. Він віддавав. Я з ним була. Він в хаті. Кому віддавав Артьому 40 євро десь часу вечір? Я не знаю, вечорі не було. Він брав, знаю, що він взяв, тому що я ж кажу, затримала, що він за хату розчитався, я віддала нотаріусу деньги, щоб вона підготувала, які там треба документи. Він каже, я за хату не розчитався. Кажу, я не розчитався. Ти ж не сказав, що ти розчитався. Ну, це єдиний варіант, що зручився в Мордуре. Ну, а наших 70 штук, де ділося? Просто 70 тисяч доларів, де? Каже, що туди може. Брехня. Брехня. Не вважував ні туди. Тому що злотими він туди вложити не міг. Ми давали злотими. Еквівалент 70 тисяч доларів. Каже, і злоти він нікому не продавав. Город Вінниці маленький, ми всі знаємо. От далекі. Як так може бути? Я прикрив з дитиною теж. У мене є такі подозріння, чесно скажу. Що вони щось в місті замутили, а ми з ними просто як прикриті. І мені дитиною клявся, і здоров'ям дитини клявся, що він більше з нею не буде, і знов з нею починав. І дитиною клявся. Що я вам... Оксана, як так можна? Я просто...